Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Animal Epic Battle. У мене тут не тільки звичайні тварини, типу слонів або якихось інших тварин. У мене такі тварини. Епічні. Є. І звичайні. Я буду грати на сендбоксі. Ну, типу, сам робиш команду. Із таких-то тварин. Так. Вам і мінуси поставлю. І його вбили. І як їх обновлювати, я не знаю. Якщо ви подумаєте, де мої відео, то я сміливо скажу, то я просто я вже думав заброшувати канал просто. Але цього не зробив. Томакс. Корови. Томакс. Заспавнили. Корови проти двох епічних. Це мій мінуси. І вони непогано справляються. А ні, погано. Я, напевно, не одну буду грузи. Оце зараз грати. Поки знімаю відео. Так, треба епічного одного візьмемо. Двоє такі. І один такий тиранозавр. Вовк умер. І вовки добивають тиранозаври. І помирає тиранозавр. Хоча в мене грошей було 675, то насправді у мене не зломана версія. Уже 755. Так, тут в мене є, ну сорі, коротше, в мене купу таких обнов. Купу обновлених таких тварин. На максимальному рівні. Так, сідемо. Вісім бегемотів. Против. Восьми носорогів. Ого, непогано справляється. І бегемоти перемогли.
корова, дві корови проти двох, два вовка, а тут два лося. І хто ж виграє, два вовка чи два лося? Чи хто це? Це олені. Умерли олені. Армія тиранозаврів. Це вже буде епічний бій. Я так розумію. Проти першого ряду бегемотів. Другого ряду носорогів. Я сказав другого. Ось так. Третього ряду слонів. Я сказав третього. Ось так. І четвертого ряду ведмедів. Ні, тварини занадто слабкі проти тиранозаврів. Слон навіть виграє. Слон навіть програє. Хоча тварин було більше. О, вовки. Проти двох корів. Ну, корова одна проти вовка виграла. І так, поняв. І тепер кого взяти епічні? Трицератопси. Проти шістьох тиранозаврів. Шість трицератопсів, шістьох тиранозаврів. Ого, легко, все по маслу йде. І в мінус тиранозаври. Одразу всі троє завалились. Так, все. Так, коротше, я так скажу. Легко. Легко, легшого не було. Тож виграв 6 корів, чи 6 лисиць. Ну, лисиці слабші. Вони програють. Ну, закінчився бій. Я вже прийшов всі левели. Почати був найлегший. Так, ну і хто тут? Я ж забув. Але ви на нульовому левелі. І трицератопс, і три тиранозавра.
Тут простіше всього можна поставити тиранозаврів. А вовк здалека б'є. І тиранозавра убиваєш вовка. З легкістю. Ну, коротше, я вже... мене зломка на покупки. Від Лакі Петчера. Ну що, всім па-па.